про захист критичної інфраструктури України, зокрема і кіберзахист. Далі поговоримо із речником Держспецзв'язку Володимиром Кондрашовим. Пане Володимире, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Отже, в Україні посилять захист об'єктів критичної інфраструктури. Президент підписав відповідний закон. Розкажіть, будь ласка, про що саме йдеться і як саме, власне, посилять цей захист? Так, дійсно. Справа в тому, що в умовах повномасштабного вторгнення Росії одним із ключових пріоритетів взагалі державної політики є захист саме об'єктів критичної інфраструктури, тобто об'єктів, від яких залежить наше з вами життя, наше з вами здоров'я і функціонування країни загалом. І цей документ – це закономірне продовження цієї державної політики. Він дозволить нам краще аналізувати загрози, які є для таких об'єктів, і швидше, оперативніше і ефективніше ухвалювати рішення щодо їх захисту. Справа в тому, що в попередньому варіанті законодавства не був передбачалося, що буде створений певний уповноважений орган, який буде займатися, власне, побудовою національної системи захисту критичної інфраструктури. Проте в умовах повномасштабної війни, в умовах повномасштабного вторгнення, ми намагаємося максимально ефективно використовувати наявні ресурси, і тому в воєнний стан і на 12 місяців після його завершення такі функції будуть покладені саме на Державну службу спеціального зв'язку із захисту інформації. Розкажіть, будь ласка, які об'єкти будуть внесені у перелік критичної інфраструктури? Хто, за якими критеріями буде проводити цей відбір? І коли ми, зрештою, зможемо побачити список таких об'єктів? Наразі формування переліку вже триває, і варто тут додати те, що це постійний процес. Певні об'єкти можуть входити до переліку чи виключатися з нього, залежно від ситуації. А, власне, критерії віднесення тих чи інших об'єктів до об'єктів критичної інфраструктури, вони сформульовані в базовому для нас в цьому питанні законі про критичну інфраструктуру, який був прийнятий минулого року. І внесення чи не внесення того чи іншого об'єкта залежить від багатьох чинників, багатьох факторів. Це, зокрема, функції, які він виконує. Це, зокрема, виклики і загрози, з яким можуть впливати на його роботу, ймовірність шкоди, яку може завдати певна дія цьому об'єкту, його вразливість, масштаби наслідків, до яких спричинить виведення з ладу цього об'єкта, тривалість ліквідації цих наслідків, вплив на інші об'єкти в системі, вплив на державу загалом. Тобто ця сукупність факторів і крім того, це сукупні факторів і визначає, який об'єкт буде внесений. Крім того, ми маємо ще певні категорії критичності об'єктів, їх всього 4, визначених законом, в залежності від того, до якого, який рівень враження можна очікувати від виведення з ладу, наприклад, того чи іншого об'єкта. Тобто локальний, місцевий, регіонального чи державного значення, це може бути загроза. Власне, як я сказав, перелік уже формується, він буде сформульований кожним із суб'єктів національної системи захисту, з якими ми співпрацюємо. Це і Національний банк, це і Служба безпеки України, це і органи місцевого самоврядування. Вони всі вносять наразі пропозиції до цього переліку. Після цього буде сформований, відповідно, реєстр об'єктів критичної інфраструктури, і ми зможемо навіть створити і підтримувати ще і відповідний перелік об'єктів критичної інформаційної інфраструктури, який, власне, випливає із переліку об'єктів критичної інфраструктури. А цей список об'єктів, він буде доступний широкому загалу, чи з міркувань безпеки він буде засекречений? Справа в тому, що реєстр, як передбачено діючим законом про критичну інфраструктуру, реєстр мав би бути відкритим. Проте ми всі розуміємо ті чи інші наслідки від існування його в відкритому доступі. Тому зараз це питання пропрацьовується. Проте, на жаль, ми знаємо, що ворог довго готувався до повномасштабного вторгнення. Він знає багато про нашу критичну інфраструктуру. Він знає багато про те, як ми захищаємось. На жаль, цієї інформації в нього досить багато. Справа в тому, що закон про критичну інфраструктуру, він передбачає паспортизацію об'єкту і певні дії, паспортизація захисту цього об'єкту і певні дії, які будуть оператори цих об'єктів вчиняти в разі загрози чи для забезпечення своєї безпеки. Ці паспорти, ці алгоритми дій, звісно, вони не будуть доступні публічно.
Зрозуміло. А скажіть, як визначатиметься рівень захищеності об'єктів? Чи є якісь критерії для такої оцінки? Рівень захищеності об'єктів, так, звісно, такі критерії є. Оцінку стану захищеності об'єктів будуть проводити, власне, секторальні і функціональні органи, які відповідають за той чи інший об'єкт. Тобто, умовно, оцінку захищеності об'єкта критичної інфраструктури транспорту будуть визначати служби, які відповідальні за транспорт. Якщо це маємо на увазі, наприклад, рятувальників, це буде ДСНС, тощо. Вони перевірятимуть, власне, заходи безпеки, які вживаються, і на відповідність їх загалом державній політиці, яку ми формуємо. Тобто, і на відповідність тим викликам, які стоять наразі, відповідно до наших аналізів загроз і до, відповідно до прийнятих рішень на, скажімо так, на верхньому рівні. От щодо того, хто відповідатиме за захист об'єктів критичної інфраструктури, що буде входити конкретно, приміром, у компетенцію вашого органу з Держспецзв'язку? І які ще органи структури будуть працювати над цим? Так, як я вже згадав на початку, у нас був певний досвід, у нас є певний досвід формування реалізації державної політики в сфері кіберзахисту державних інформаційних ресурсів і в тому числі об'єктів критичної інфраструктури. Наразі ми будемо відповідальні за систему захисту критичної інфраструктури в цілому. Це не значить, що, власне, Держспецзв'язку буде тим чи іншим чином розставляти своїх військовослужбовців на кожному такому об'єкті. Ні, це не охорона. Ми будемо формувати, реалізовувати політику і координувати усі інші суб'єкти, які, власне, мають в своєму підпорядкуванні ті чи інші об'єкти критичної інфраструктури. Як я вже зазначав, це може бути ДСНС, Служба безпеки, це об'єкти енергетики, тощо, тощо, тощо. Це фактично усі місцеві адміністрації, військово-цивільні адміністрації тощо. Пане Володимире, я вам дякую за ваші відповіді. Це був речник Держспецзв'язку Володимир Кондрашов.